Благодійність не міряється в грошах, благодійність робиться в ділах. Послухайте, хто ви такий, що вам показав? Так обично не люблю обіцяти, я лише зроблю, а потім щось говорю. Це склероз. Діти – то скарб. І оці прекрасні люди, яких ви побачили вже на початку, дуже добре це розуміють. Причому для них це скарб в прямому сенсі цього слова. Бо на дітях можна добре, дуже і дуже добре заробити. Це історія про одну конкретно взяту громаду під Києвом, де, схоже, вигадали і реалізували просто фантастичну за рівнем простоти і цинізму схему на дитячих садочках. Громада своїм коштом задорого купує будівлі дитсадків у бізнесу. Хоча раніше цьому ж бізнесу за безцінь роздавала землі. І чим більше таких садочків з'являється на балансі громади, тим забезпеченішими стають учасники схеми. То що в нас тут сьогодні? Нардепи, місцева влада, десятки мільйонів і багато, дуже багато новеньких квадратних метрів вдячності. Перш ніж ми розпочнемо, перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал. Все ок, підписані? Ну, тоді поїхали. Це Олесь Кудрик, голова Борщагівської громади. На цих кадрах він урочисто перерізає стрічку нового дитсадка у Софіївській Борщагівці. За останні 4 роки він придбав для громади вже аж 3 дитячі дошкільні заклади. Ну так молодець же, скажете ви. Це ж суцільні плюси для громади. Все так. Втім, це ще більше плюсів для самого Кудрика. І я зараз зовсім не про репутацію. Це 2020-й. На носі місцеві вибори. Час традиційної активізації усіляких меценатів, благодійників і політиків, що поспішають робити добрі справи. Десь на місяць-два. Якраз в цей період у Кудрика і з'явилася особлива любов до дітей. Він почав активно дбати про наявність достатньої кількості дитсадків у громаді. Це наша гордість, те, що ми купляємо. Напередодні виборів він урочисто перерізав стрічки 2 дитсадків, які за бюджетні кошти викупив у приватних забудовників і прийняв на баланс тоді новоствореної об'єднаної Борщагівської громади. Треба ж, як вдало. Ось вибори, ось проблема з дитсадками. І ось воно миттєве і рішуче рішення, що з'являється за лічені дні до місцевих виборів. Кудрику на них, вочевидь, було вкрай важливо переобратися. Ще б пак, ціла громада тепер на кону. Кудрик керував Софіївською Борщагівкою ще з 2012-го, і саме на період його каденції припали просто божевільні за своїми масштабами земельні оборудки. Всі питання, які є в селі Софіївська Борщагівка, треба розглядувати через призму землі. І тоді їх можна зрозуміти. Якось так Кудрик ще в 2015-му пояснював моїй колезі Алісі Юрченко виведення в приватну власність землі державного агрокомбінату «Пуща-Водиця», які, треба ж як вдало, знаходилися саме на ввіреній йому території. Сільська рада своїм рішенням прийняла на баланс сільської ради, а потім надала громадянам. Потримайте цей факт в голові, бо так ми говоримо про типовий дерибан і ще більш типового локального посадовця. Але оця фішка з землею нам ще знадобиться далі. Тож, що ми маємо? Борщагівка, Кудрик і різке передвиборче переключення з землі на дитячі садочки. Дитячий садок «Дивосвіт». Його Кудрик офіційно відкрив за кілька днів до виборів. Розташований заклад на території житлового комплексу «Софія Київська». Борщагівська сільрада придбала його за кілька місяців до цього, ще у серпні. Продавцем виступила компанія «Броквітале», яка виставила за нерухомість прайс у майже 70 мільйонів гривень. Оскільки ви навряд чи дуже цікавитеся вартістю дитячих садочків в Україні, то скажу, це дорого, дуже дорого, бо садок цей не надто великий, розрахований на 75 дітей. І ось, наприклад, на Волині в той же період часу відкрили новозбудований дитсадок на таку ж кількість вихованців за 31 мільйон. Ну, чи ось на Тернопільщині. Тут він обійшовся в 40 мільйонів, щоправда, і розрахований він аж на 120 дітей. Компанія, яка продала дитсадок, викликає не менше запитань. Ну, бо створена вона у 2016-му, і її основний вид діяльності – це надання в оренду будівельних машин та устаткування.
До цього Бруквітал не те, щоб сильно заробляла. Якісь копійки у 2018-му і 2019-му. А потім бац і 70 мільйонів гривень, сплачених за дитсадок. Власником контори аж до моменту продажу значився Ярослав Зайченко. Виглядає так, що риболовля та теніс чоловіка цікавили тоді кратно більше, ніж бізнес. Ба більше, тільки підписавши таку вигідну дитсадкову угоду, Зайченко вийшов із фірми. Її, вочевидь, просто кинули помирати, адже записали на, без сумнівів, підставну особу, яка значиться ще майже в 200 компаній. Що ми маємо? Громаду, яка дуже задорого купує новий дитсадок, щоб її очільник перед виборами міг урочисто його презентувати. Компанію, яка роками ледь зводила кінці з кінцями, а коли на неї впала вигідна угода, власник її кинув. Дивно, власне, сам Зайченко не знайшов, щоб на це відповісти. Я поки не знаю, що відповідати. Якщо глянути на те, як Зайченка в своїх телефонах записували інші абоненти, можна дізнатися більше цікавого. Наприклад, що він насправді юрист, а не будівельник, а ще, що він завжди від когось. Ось дивіться. Ярослав от Саши Конюхова. Ярослав от Андрея Вишньової Енерго. Андрій Вишньової Енерго – це найімовірніше Андрій Лада. Бо є ще тега Лада тітко юрист Ярослав і Ярослав Сансанич. А Сансанич – це назва фермерського господарства Андрія Лади. Саша Конюхов – це, підозрює, насправді, Олександр Конихов. Обидва були помічниками екс-нардепа Сергія Скуратовського. І треба ж таке, саме родина Скуратовського і зводила тут цей самий житловий комплекс Софія Київська, де і знаходиться дитсадок. В той же період часу самому Конихову сільська рада щедро нарізала землі, що раніше були у вже згаданого агрокомбінату «Пуща-Водиця». Так, саме про це був наш старіший сюжет, кадр з якого ви вже бачили на початку. І ось він час для найбільшої іронії. Громада роздає землю колишньому помічнику нардепа. Багато землі. Вони активно будуються, а потім через роки в його ж оточення ця ж громада купує дитсадок. Задорого. Я ж просила потримати тезу про землю в голові, бо знадобиться. От, знадобилась. Ще раз. Бізнесу роздають землю. Бізнес заробляє, будуючи житло. В цьому житлі, очевидно, мешкають і діти. Дітям потрібен дитсадок. Бізнес зводить дитсадок і продає його тим, хто землю під житло її роздавав. Продає, вочевидь, за завищеною ціною. Знову заробляє і заодно перекидає подальші витрати по дитсадку на громаду. Він суперплан. Хоча Зайченко спочатку цю тезу намагався спростувати. Садочок здавався повністю з меблями, з вилками, з ложками, з постільною білизною, повністю з усім. А потім, схоже, спалився. Спойлер, про 2 рази я йому нічого не казала, чисто по Фрейду. Ви навіть не довели ніякими аргументами, що ціна завищена в 2 рази. У той же період сільрада придбала ще один дитсадок – Совенятко, і розташований він також посеред житлового комплексу, тільки іншого – затишний квартал. Сам комплекс зводила структура Сергія Одарича, відомого у Софіївській Борщагівці забудовника. Нагороджується забудовник ЖК «Уютний квартал» Одарич Сергій Васильович за вагомий внесок в розвиток інфраструктури села Софіївська Борщагівка. Ця покупка, на перший погляд, дуже контрастує із попередньою, бо Совенятко більший за Дивосвіт. Він розрахований на орієнтовно 200 дітей. І при цьому тоді обійшовся суттєво дешевше. В договорі між сільрадою і забудовником сказано, ринкова вартість будівлі – 39 мільйонів гривень. Ще майже на 8 мільйонів потягнула вартість обладнання і устаткування. Остаточна ціна – майже 47 мільйонів. Погодьтесь, це різко контрастує з 70 мільйонами за Дивосвіт. От тільки було ще кілька моментів. По-перше, землю під цим дитсадком громада викупала окремо. На початку листопада ще 1,7 мільйона від сільради впали на рахунок Валентини Одарич. Це, ймовірно, матір забудовника. І, скоріше за все, це була саме оплата за землю під дитсадком, що знову-таки повертає до дискусії про спочатку громада роздає, а потім викупає за мільйони. По-друге, дитсадок, по суті, продовжив приносити забудовнику дохід і через кілька років після продажу. В травні цього року Одарич продав дитсадку кілька приміщень для влаштування найпростішого укриття. Вартість – майже 12 мільйонів. Тож і загальний прайс Совенятка – 60 мільйонів.
Ця дуже дорога передвиборча історія із дитсадками, схоже, спрацювала. Олесь Кудрик втримався на посаді і був обраний вже очільником цілої об'єднаної громади. Далі було не дуже до дітей, потім розпочалося повномасштабне вторгнення, ну а ще далі знову згадали про дитсадки і пішли вже по знайомій схемі. У 2023-му тут придбали Левенятко, ще один дошкільний заклад. Його також не замовляли, брали готовий. Рішення про придбання приміщення дошкільного навчального закладу «Левенятко» – сюди входить приміщення, котельня, земля під будівлями – прийнято сьогодні депутатами на черговій сесії Борщагівської сільської ради. Наразі тут навчається 4 групи дітей. Загальна вартість такої купівлі складає 98 мільйонів 342 тисячі 570 гривень. Ростуть як розцінки. Втім, найцікавіше тут навіть не вартість. По-перше, Левенятко ніяк не зможе вирішити проблему із чергою, бо продали його відразу із дітьми. В буквальному сенсі. Левенятко до продажу вже працював як приватний заклад. І так громада купила вже працюючий дитячий навчальний заклад. В кого? А це вже по-друге. Продав заклад нардеп від «За майбутнє» Віктор М'ялик. Так якось я задумлююся постійно цим, займаючи благодійність і допомагаєш там всім діткам, особливо похилих, людям цим. І наслаждаюся допомагати. Але так само, то добре, що гроші є. Віктор М'ялик був обраний до Верховної Ради у 2019-му. Вже за рік він втрапив у скандал через 158 вказаних в декларації квартир. Це квартири в ЖК «Львівський затишок», що знаходиться, ясно вже, в Софіївській Борщагівці. Там же, де і дитсадок. Нардеп займався продажем і орендою нерухомості тут. Звідси і така кількість квадратних метрів. От тільки ще за рік він втрапив в скандал вдруге, отримавши підозру в ухиленні від сплати податків за операції з нерухомістю. Загальна сума збитків, яку нарахували правоохоронці, майже 97 мільйонів гривень. А вже в 2023-му за майже аналогічну суму він продав приватний садочок місцевій громаді. Попри те, щоб побудувати такий же з нуля, було б значно дешевше. Ось один приклад – село Заріччя на Закарпатті. Будуватимуть новий дошкільний заклад за майже 54 мільйони гривень. Ось ще приклад – Білогородка – це Київська область і геть недалеко від Софіївської Борщагівки. Тут ось теж продають готовий дитсадок. За квадрат просять 29 тисяч гривень. Тобто садок на 1900 квадратів міг би коштувати трохи більше 55 мільйонів гривень, а не майже 100. Сам депутат каже, продав за ту суму, яку нарахував експерт. Ні, навіть не так. Експерти. По-перше, я ж не замовляв експертну оцінку. Це ж не я, сільська рада замовляла. Я, наскільки знаю, вони в 3 експертів замовляли. Одна, друга, третя, і вони взяли найнижчу на той час. Так оцінювалося. І мені так сказали, я та й продав його, взяв, і все. Ще нардеп додає, це оцінка лише будівлі. Все ж, що було всередині, це вже подарунок. Що ж, виходить, що М'ялик в цій історії взагалі меценат? Нехай Бог вам воздасть сторицею за ті всі ваші добрі справи, які ви робите, за ту радість, яку ви доставляєте нашим діточкам. Окей, а що каже очільник громади про все це? Ремонт можна, якщо квартиру робити, можна робити ремонт, коштує 10 тисяч доларів, а можна і 70 тисяч доларів квартиру робити. Так само і садочок. Дійсно, якісні меблі, якісна плітка, якісне подвір'я, якісне все, що є, в найкращому виді. На відміну від М'ялика, голова громади каже, оціночна ціна вже із вартістю обладнання, меблів, іграшок. З того часу, переконує, не змінювали нічого. Я ремонтів не робив. Дітки в цьому приватному як ходили, і навіть того директора ми оставили, і ми купили цей садочок, і всі працівники, і директор в тому числі, і ті дітки, які були, тільки ми добрали діток, і надалі вони ходять в цей садочок. Ще одна цікава деталь. Якщо подивитися декларації М'ялика за останні роки, то можна побачити дохід від здачі Левенятка в оренду. У 2020-му це близько 1 мільйона гривень, у 2021-му – 1 700 000, у 2022-му – 400 тисяч. Виходить, що садочок згенерував для бізнесмена за 3 роки близько 3 мільйонів гривень доходу, по 1 мільйону на рік. Якщо ж глянути на вартість, за якою нардеп продав заклад громаді, то неважко порахувати, що таку суму він би отримав орієнтовно за 100 років. Тож операція виглядає все ж дуже вигідною для М'ялика.
Ну і знову не можу втриматися, щоб не включити циніка. Громада роздає гектари земель приватним особам. Роздає. Бізнес зводить там житлові комплекси. Мешканці потребують дитсадків, і бізнес продає дитсадки громаді. І землю під ними теж продає. Унікально проста і максимально цинічна схема. Отже, що ми маємо? Конкретна громада роками скуповує в місцевих і явно не випадкових забудовників дитячі садочки. Скуповує задорого, точно дорожче, ніж коштувало будівництво з нуля. У громади є голова Олесь Кудрик, який, власне, цим процесом і опікується. Чого в цьому рівнянні не вистачає? Бінго, підозрілого збагачення. Бо якщо історія з дитсадками схема, то має бути і особистий інтерес. В чому зазвичай проявляється особистий інтерес? Знову бінго. В квадратних метрах. Ось остання електронна декларація Кудрика. І тут тихо і доволі порожньо. Якщо вірити документу, то ні він, ні члени його родини, ані чогісінько нового не купували ще з 2012 року. Ось є земельна ділянка, придбана ще у 2009-му. Будинок взагалі ще з минулого століття. І квартира куплена у 2012-му. Ще є власність дружини, теж земля та квартири, але і вони придбані давно. Авто, старенька Хонда, та не своя, а пасенкова. Скромно, сумно. Може, ми помилилися? Ага, ну звісно. Декларація, бачите, показує не все, геть не все. В реєстрах нерухомості ми знайшли набагато більше актуальної інформації і зрозуміли, що Олесь Кудрик дійсно нічого не купує сам. Купують його сини. Їх у Кудрика двоє – Дмитро і Володимир. І обидва за останній час дуже круто обросли майном. Ось дивіться, 2015-й. На тоді 18-річного Дмитра записують якесь комерційне приміщення в ЖК на бульварі Кольцова в Києві. Приміщення не надто велике, близько 90 квадратів, але для 18 років – чудово. Того ж року Володимир також оформлює на себе комерційну нерухомість, але не в Києві, а в рідній Софіївській Борщагівці. Йдеться про 3 приміщення загальною площею десь під 150 квадратів. Не супер вражаюче, але непогано. Хороший можливий старт невеликого родинного бізнесу. Нерухомість орендується, якийсь щомісячний дохід крапає. Окей. 2018-й. У Дмитра з'являється ще одне комерційне приміщення. Там же, у Софіївській Борщагівці. Невелике, на 50 квадратів. Окей, трохи заробили, масштабувалися. Прийнято. 2019-й. Володимир стає власником землі і солідного маєтку на 344 квадрати в Гореничах. Гореничі – це не дешево. Ми не візьмемося оцінювати прямо до копійки, але тут навіть на цій же вулиці зараз продають будинки по ціні в орієнтовно $1000 за квадрат. Відповідно, і коштувати таке помешкання зараз може близько $300 000. Оце вже солідно, але очільник громади каже, сини в нього – кібернетики, а отже гроші водяться. Вони ж працюють, і той працює, сини. А ким працюють, щоб заробити на такі будинки? Вони давно працюють. Старший син у мене в Канаді провчився, і тут працював в фірмах, які по цьому... Склероз. В фірмах працював, де займаються компанії міжнародні, які-то компанії, він працював, він заробив кошти і менший так же само працює, закінчив університет Шевченка по кібернетиці, а і старший по кібернетиці працював, так що вони потихеньку щось заробили і купили. Окей, прийнято. Кібернетики, айтішники заробляють по-різному, але в основному добре. Тож дорогий маєток в Гореничах також якось пояснити можна. Але от купівлі 2024-го просто хорошими заробітками пояснити вже вкрай складно. Дивіться, Дмитро Кудрик у березні цього року оформив на себе земельну ділянку та будинок у Софіївській Борщагівці. Ні, якось скромно я про це сказала. Бо оформив він на себе тупо житловий комплекс. 800 квадратів. Тут вже навіть квартири здають в оренду, тож якось комплексно це діло оцінити вкрай складно. Бачите, не кожен день цілі житлові комплекси в інтернеті продають. Але давайте спробуємо. Найдешевші квартири тут зараз продають по $750 за квадрат.
Секунда математики і отримуємо актив вартістю під 600 тисяч баксів. В той же день сусідній будинок оформив на себе і пасинок Кудрика Володимир Крамаренко. Менший, якихось смішних 500 квадратних метрів. Ну і ще під 400 тисяч доларів вартості. Тоді, у 2024-му, у Володимира з'явилася ще й трикімнатна квартира, ось в цьому ЖК. Щось знайоме? Ну, звісно, це ж тут садочок Левенятко і розташований. І це ж тут нардеп М'ялик квартири і продавав. Зараз тут за помешкання такої площі просять від 3 мільйонів гривень. Розпитати про ці останні дороговартісні покупки самих синів Кудрика не вдалося. Володимир на дзвінки не відповідав, а от Дмитро виявився не дуже говірким. Розкажіть, будь ласка, про походження грошей на цю нерухомість. Алло? Сам Кудрик у відповідь на це питання спочатку, трохи завис. А потім зібрався і все пояснив. Купували все це діло дешево. Дуже дешево. Ну так, житловий комплекс обійшовся буквально в копійки. І вартість їх обходилася там $500 десь квадратний метр, наскільки я це розумію. $500 квадратний метр зараз, по суті, таких цін немає. Ми ж говоримо, я ж кажу, що вони ж давно готувалися, ці будинки, давно будувалися ці будиночки. Ну, але придбані були вони в березні, напевно, продавалися за ринковими цінами? За ті, яка оцінка зроблена, продавалися. Цікаві ці оцінщики в Софіївській Борщагівці. Садочки оцінюють дуже дорого, а нерухомість для синів очільника громади, навпаки, дуже дешево. Магія. В цій історії насправді ж все дуже просто. Просто рулиш громадою і роздаєш землі потрібним людям. Просто чекаєш, доки ці потрібні люди побудують на цій землі все, що їм потрібно. А потім просто купуєш все те, що цим потрібним людям вже не треба. Купуєш задорого, щоб нікого не образити. І в результаті неображений залишаєшся і сам. Бо ж сини там цілий батл влаштували, в кого ЖК більший. Здавалося б, одна окремо взята громада і такий довбаний ящик Пандори. З іншого боку, якраз на такі локальні історії і менше звертають уваги, тож такі ситуації з'являються. Само собою, всі факти із заявами наші юристи прямо зараз розсилають в контролюючі правоохоронні органи. Маю надію, що через якийсь час не побачу в цих органів гектари землі чи будинки на Борщагівці. Бо земля тут щедра, вистачить на усіх. І не забувайте, що із злочинністю боротися нам допомагаєте саме ви. Залишайте вподобайки, пишіть коментарі, а також поширюйте цей сюжет, щоб його побачили якомога більше людей. І якщо ви любите нашу роботу, підтримуйте донатом на сайті чи Патреоні, або ж оформіть кешбек на благо ОМОНу. Це просто і зручно, а ваші покупки працюватимуть для боротьби із корупцією. Дякую, що були з нами до кінця. Побачимось!